У світі йде взагалі конкуренція за залучення інвестицій в видобуток газу. Кожна країна конкурує за те, щоб надати найкращі, найшвидші умови для інвесторів. У нас, на жаль, вони не найкращі, але проблема з енергонезалежністю і проблема з постачанням ресурсів ви бачите кожен день. Всі ці блокади, всі ці закупівлі газу в різних країн за високими цінами газу, все це наслідок того, що в нас бракує власних ресурсів. Ми не можемо видобувати більше газу, не залучаючи інвестиції і не створюючи нормальні умови. Сьогодні інвестор не має можливості прийти із нуля розпочати буріння природного газу в Україні, оскільки процедури настільки зарегульовані, що це забирає одна процедура відведення земельної ділянки, забирає роки. Тому я прошу від нашої фракції проголосувати за цей законопроект. Він дасть можливість дерегулювати даний напрямок, а також скасує таку архаїчну норму, як власне, що дублює спеціальні дозволи, це як гірничі відводи, дає можливість оформлення сервітуту і тимчасового договору, ніяким чином не протирічуючи Земельному кодексу України.